Ванаша Аніна Олександрівна. Ми дуже хочемо привітати вас з цим чудовим, щасливим святом випускник. Дякуємо за це. Дорога Аніна Олександрівна, нехай на небі ясне сонце сяє, та жодна хмара не затмарить вашого з нами життя. Аліна Олександрівна, хай завжди ваші помисли будуть ясними, а руки не знали важкої праці. Аліна Олександрівна, дякуємо вам, що ви нас багато чого навчили. Хай для вас кожен день буде свято. Всього вам найкращого. Дякую вам за це. Бажаю вам з року в рік випускати освічених і розумних учнів. Бажаю ніколи не знати провалів і невдач у своїй діяльності. Залишайтеся завжди такою життєрадісною та веселою. Шановна Аліна Олександрівна, нехай ваше життя згорає яскравими фарбами, і нехай у вашій домівці завжди будуть тепло, радість та сміх. Аліна Олександрівна, спасибі вам за все, та бажаємо випустити вам ще не один десяток класів. Аліна Олександрівна, дякую вам за неймовірне терпіння. Ми вас дуже любимо. І я вас. Не знав, що давно. Це дуже важко. Вам, мабуть, щось треба сказати? Не плачте. І, мабуть, вас треба відпускати, але я вас не хочу відпускати. Тому що це найскладніший момент. Це дуже складно. Я не хочу відрізати оці стрічки. Тому що попереду Бог його знає, що буде. Але я впевнена, що я наважусь на це. Побажаю вам гарної долі. Побажаю вам багато щастя, багато здоров'я, впевненості в собі. Залишатися завжди такими, як ви є. Тому що ви не перевершені, ви були і будете найкращим класом в Україні, я це казала і кажу. І хай хтось мені зараз заперечить. А ще я вам хочу побажати завжди, щоб з вами крокувала віра, надія і любов. Оцей числівник 8, який зараз у нас, дуже популярний, тому що нас 8. Запам'ятайте, до кінця свого життя ви брати і сестри, бо ви однокласники. Дружіть з сім'ями, тому що ви дуже гарні діти. Насамперед, ви гарні діти тому, що ви сьогодні випускники. Сьогодні все для вас. Дивіться, навіть дощу немає, правда? Да. Сьогодні все для вас. І буде цілу ніч, вона попереду, тому що у вас випускний вечір. А ще тому, що у вас дуже гарні креативні батьки. Завдяки тому ви і тут самі найкращі. Ще тому, що мій покресник сьогодні випускається. Це якось, я не знаю, нема такого почуття, яке б я зараз передала. Я вас всіх люблю, ціную і бажаю, не плачте. Плакати тільки від радості. Багато-багато, повний мішок щастя, наплачте собі. Тільки від радості. А все погане нехай йде. Ну не хочу я вас відпускати. Що будемо робити? Нічого. Я не хочу відпускати. Ложиться, давайте. Дай, Вікторія. Пробачте, я не таку пролому вам готувала. Ви мене пробачаєте, так? Да? Ну що ж, Богданчик, нехай щастить тобі в усьому. Я тебе люблю і ціную. Ти золота дитина. Бачиш, навіть ножнички, йди до мене, моє сонце, не хочуть різати.
Я не знаю. Дашуля, я сьогодні прийшла, навіть не впізнала тебе. Це, мабуть, не ти. Я теж люблю і ціную тебе за твою прямоту. І за все добре, що ти для мене завжди робила. Не хочу різати, а ну постараюся. Бачите, воно ножиці не ріжуть. Щасти тобі, моє сонечко. Максимчику. Це наш органайзер в класі. Завдяки йому інколи я сварилася, там сердилась. Оце такі неперевершені емоції. Спасибі тобі, Максим. До речі, показав найвищий результат в області спорту. В районі. Молодець. Це я. Я цим горжуся. Максим, не хоче різати ножиці. Ну не хоче, Максим. Ну все, я знаю. Руки трусяться. Щасти тобі в усьому. Світланко, я бажаю тобі йти по житті, бути такою впевненою, як твоя мама. Їй навіть можна в Києві якусь найвищу посаду давати, і вона, я впевнена, з усім справиться. Спасибі тобі, що ти саме така, молодець. Ну що, відрізати? Не хочу, але прийдеться. Щасти тобі. Я не знаю, мабуть буду, скільки я пігулок зараз вип'ю. Ця маленька дюймовочка не просто учениця, ще й рідна кровиночка, наша родичка. Цей маленький міні-органайзер теж допомагав усьому класу і мені в усьому, як в простому житті, так і в шкільному. Вікуся, не хочу, але я відріжу оцю стрічку і бажаю, щоб вона подала тобі гарний знак, подальше твоє життя. А я впевнена, воно буде щасливе. Я відпускаю тебе, моє сонечко, але ножиці не відпускаю. Людочка, я інколи вчилася в тебе твоєї стриманості, креативності і такої якоїсь впевненості. Дякую тобі за ці емоції. Бажаю тобі тільки щастя. Не плач, сонечко, я теж хочу плакати. Але я вже не знаю, як це я тут, що я роблю. Не хочуть, Людочка, ну не хочуть різати. Я тебе, сонечко, відпускаю. Валюшка. Міні-принцеса. Міні-королева, як хоч себе називай. Ти завжди, не дивлячись на те, що була спокійною, зуміла знаходити в собі сили і навчатися. І вчасно відпочивати, і керувати класом отак, та навіть школою, де там класом. А це, я вам скажу, нелегка праця. Нехай у подальшому твоєму житті всі ці здібності залишаться, а ти обов'язково полетиш туди, ні, не полетиш, відпливеш, бо в нас сьогодні корабель. Відпливеш туди, куди ти хочеш. Обіцяєш мені? Добре. Ти бачиш, ти поскакуєш. Мені дуже складно. Що ж у вас? Інколи я тебе сварила, як твоя рідна мама. Але ж ти на мене не сердися, правда? Не плач, моє сонце. Я тебе теж зараз відпускаю. І бажаю тобі знайти ту стежину, яку ти хочеш. Я впевнена, ти вже свій шлях помріяв. Відпускати? Не треба. Ну треба. Давай, моє сонечко. Не ріжуть, Руслан. Не ріжу. Ну все, іди до мене.
не плач. Ну що ж, спасибі, мої дорогі. Я б сказала, що зараз свято закінчилось, але у нас ще дуже багато з вами роботи. Я вам дякую. Наберемося сил і продовжимо таке чудове, чарівне свято. Дякую вам, дякую і ще раз дякую, мої дорогенькі.